Так. Тобто ви маєте 5, ви маєте пеньки, які стоять у вас, це ваші, ви стоїте за ними, а ваші друзі стоять отам, за тими пеньками, так? І у вас є 10 пеньків, пеньки є ось тут 5, і там 5 пеньків, так? Так. Скільки у вас є? У кожного свій пеньочок, щоб не, ну, це щоб не кидати один в одного, так? Так. А тут королева стоїть посередині. Так. Тобто палиці, ви спочатку кидаєте в них палиці, так? Маєте збити їх пеньки? Олег, все правильно. Так, тобто маєте збити їх пеньки, так? Так. А ви потім маєте збити їх пеньки, так? Ви маєте збити їх пеньки, так? Так. Тобто. Головне не збити королеву. Королева – це най... Так. Це королева. Так. Тобто ви спочатку кидаєте свої палиці, так, туди кидаєте, так? Ви маєте збити ці. А потім вони ці самі палиці беруть, так? Так. Тому що це цікава гра, я запитую, тому що такої гри ми не знаємо. Не знаємо, я запитую, щоб ви розповіли. Так. Тобто, а потім ті самі палиці ви берете і кидаєте туди. Так. Дуже цікаво. А тепер, да, я зрозумів ваші правила. А тепер давайте граємо далі. Добре? Все, можемо. Это было близко. Хорош! Подожди, я сейчас не дал, алло. Ну ничего. Давай, тобто викинули свої палиці, вибили скільки могли, так? Тепер інша сторона кидає, так? А скажіть, будь ласка, а чому оцей от пеньочок, королева отут стоїть, а оцей от пеньочок от другий, чому він там? Тому що ми його вибили. Бачите, вона кидає. Куди вона докине, туди і буде. Так. Настя, перекидуй. Давай швидше, Настя. Ага. Потім вони повинні спочатку вибити ось ці дві, а потім вже... Так. Все, дайте я кинуть. Дорогі, чому ні? Куди-то подальше, Настя. Отсюда. Отсюда, окей. А хоча ні, так. Не, Раді, понимаешь, не теперяй принципи. Знаешь, чем дальше ты не... Так нет, ты можешь одной палку две цели. Так, ну ладно. Да. Но, хай будет. Владимир, у тебя силы не хватило дальше. Нет, просто себя ждала. Не, ну, для меня ты не можешь... Не готовлен. Я вам рада выказать. Время, Радик! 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 Радио, Радик! Попал. Она не попадет. Она... Это еще нам одну. Я знаю. Еще одну нам. Осторожно. На. О, одна. Сама нет. Это же я кидаю все хорошо, так? Так? Чем? Подожди. Не кидайте. А, да, точно нет. В боулинг. Теперь так. Блин, они отбили все. Ну ничего, вот сейчас. Оленка и Настя. Давай. Все дело в пусти, ребята. Подождите, а что у них 5, а у нас 5? Давай туда шли.
них запалить. Опа!